Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк. Ми починаємо. Українська захисниця Євгенія Емеральд уже офіційно підтвердила, що розлучається з чоловіком військовим Євгеном Степанюком. Зокрема, в шлюбі вони пробули майже рік і прийняли рішення розлучитися через рік після весілля на фронті та через півроку після народження доньки. Про це військова повідомила у своєму інстаграм. Вона зазначила, що вони з чоловіком більше не разом. Офіційно розлучитися поки не можуть, адже їх спільній доньці ще нема року. Офіційно це розлучення. Де факто я Вільна жінка, але згідно з законодавством не можу отримати розлучення, поки дитині не виповнився один рік. Та головне, що я відчуваю себе просто вільною, прокоментувала Євгенія. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Військова не стала прямо називати причину розлучення, однак вона пояснила, що у їх шлюбі сталося щось неби як серйозне, після чого вона просто не може бути разом зі Степанюком. На жаль, причина не в банальній різниці в характерах чи побутових сварках. Вона набагато серйозніша. Згодом ви про. Це дізнаєтеся та зрозумієте мої вчинки, зазначила Євгенія. Однак у сторіс захисниця дала більше зрозуміти, що ж стало причиною розлучення. Євгенія натякнула, що справа саме в Степанюку. Згодом Євгенія опублікувала листування з підписницею, яка написала, що бачила його у Крюківщині. Ймовірно, вона йде саме про Євгенія Степанюка. До слова, саме він мешкає в одному з ЖК, який розташований на території села. Сама Євгенія теж там перебувала, однак улітку переїхала. П'ятизірковий готель на нулі просто в ЖК у Крюківщині. Люди ж не дурні, обурилася Євгенія. Нагадаємо, Євгенія Емеральд у жовтні минулого року відіграла весілля з Євгеном Степанюком на передовій. У квітні в них народилася донька, яку вони назвали Афіною. Уже влітку Євгенія почала натякати, що вони не разом. Захисниця з'їхала з квартири, де жила разом з чоловіком, та видалила усі спільні фото. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.